Україні, як відомо, триває вступна кампанія. Нагадаю, цьогоріч вона включатиме три етапи. Старт реєстрації електронних кабінетів, початок реєстрації заяв на творчі конкурси та співбесіди, та, зрештою, видання заяв, подання, перепрошую, заяв у виші. Більше про тонкощі всіх процесів розпитаю Олександра Кондратюка, експерта з освітніх питань, засновника всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. Отже, в чому особливість вступної кампанії виші 2004 року? Чи є принципова різниця зі вступом у минулі роки? А є одна велика відмінність про те, що всі минулі роки, часто коли люди навіть складали 4 предмети на мультитесті, а точніше раніше на ЗНО, але суть та сама, вони з них 3 подавали до вишу, а четвертий був, так би мовити, про запас. Тобто склали 4, 3 з них обрали, бо навіть декуди можна було обрати на свій розсуд, такий краще склав, і це був психологічний фактор, що можна було якийсь там за предмет завалити. Та й по факту середній бал від того виходить вищий. Цьогоріч перший раз, коли всі 4 предмети складаються і всі 4 подаються до ВНЗ. Таким чином жоден предмет не є предметом про запас, немає ні психологічного фактору, що можна було щось завалити, і якщо ви навіть от реально якийсь четвертий думали, що це запасний предмет, то десь не само початку року, а вже посередині року вам сказали, ні, даруйте. Пане Олександре? І таким чином, той, хто четвертий готував якісно, він постраждав, на жаль, від цього, бо він теж четвертий дав конкурсний розрахунок. А це основна така відмінність від попередніх років. Звісно ж, що стосується відмінностей, можна виділити окремо магістратуру і аспірантуру. Всі ми чули про таке конфліктне рішення про аспірантуру, коли 140 тисяч людей подали заяви, а лише 3 тисячі бюджету розраховано. Підняли до 7 тисяч, але все одно, звісно ж, це один вступ там з 20 людей, якщо математично рахувати, чи навіть менше. І так само на магістратуру ось цей тест, який проходив, не мультитест, а ЄВІ. Це аналог того самого мультитесту, але для магістратури та аспірантури. Так от, на відміну від теста ННТ, там, наскільки я чув від всіх знайомих, які складали, від всіх людей, які я знаю, які складали цьогоріч, було значно менш продумано, подекуди навіть людям доводилося, чи то в силу самої програми, чи то в силу техніки на місцях, оновлювати по 15 хвилин ці всі сумарно за іспит сторінки, бо не зберігалися відповіді. З 2 годин 8 частину теста пішла на глюки в, наприклад, однієї людини, яка мені про це розповідала, яка буквально 4 дні тому складала іспит. На мультитесті ж з технічною складовою було все значно краще. Ну, якщо говорити по датах, там все більш стандартно, що дуже важливо не забути тим, у кого творчі конкурси, що творчі конкурси на бюджет можна скласти лише до 10-го числа включно, рівно як і зареєструвати електронні кабінети до 10-го числа включно. Всі ж решта починають подавати документи тільки з 19-го, далі мають час до 31-го, а вже на початку серпня їм скажуть, хто проходить на бюджет, то ні. На магістратурі ж тільки з серпня починаються документи подаватись, і в кінці серпня, 24 числа, скажуть, хто проходить, хто ні. Це мова йде про бюджет. На контракт там терміни насправді значно більш сунуті і більш не такі чіткі і вимогливі. Тому можна це все діло поточнювати у вуза, як вони це будуть робити. Це і добре, що можна поточнити. З іншої сторони, на контракт минулоріч бачив випадки, коли абітурієнта не брали, хоча мали, згідно закону, йому запропонувати місце, його просто пропускали, і натомість, хто перший прийшов, той отримав місце, а він з вищим балом уже був дискваліфікований там від вступу, це саме на контракті. Можливо, прибрати такі моменти, тому що це, по суті, ця людина могла би подати в суд, якби дуже хотіла, тому що її реально проігнорували, що вона взагалі там є. Ось такі особливості і основні дати на загал. Ще одна особливість цьогорічна. Цьогоріч Міністерство освіти запровадило так звані регіональні коефіцієнти, на які множитимуть бали вступників. Що це за коефіцієнти і яких регіонів вони стосуватимуться? Чи стосуються, точніше? Насправді це, можливо, подано як новина Міністерством освіти, але вони вже існували з року в рік, навіть до війни. Просто до війни регіональний коефіцієнт – це був коефіцієнт для підняття престижності освітнього регіону. Наприклад, до війни це було так, що там, не знаю, в Кропивницький погано вступали, тому що, ну, мало вузів, наприклад, які люди хочуть. І через це там був коефіцієнт, де ваші бали множили, додаючи туди 4, наприклад, відсотки
до ваших балів, і ви таким чином в Києві, наприклад, маєте бал 180, а подаючи ті самі документи в Кропивницький, маєте там 186, до прикладу. Після початку війни цей коефіцієнт переробили у суть і тепер дають там, де є більш небезпечно або де регіон більш економічно постраждав від війни. Тобто, по суті, дуже просто зрозуміти, чому, наприклад, в Харкові дають аж 7% до ваших балів. 180 ви маєте, наприклад, вступаючи в Києві, у Львові чи, не знаю, десь у Вінниці, а додайте 7%, це вийде вже понад 190 з гаком балів для вступу, наприклад, в Харкові. Тому ось, знаєте, по кордону йдете і дивитеся коефіцієнти, по суті, все, що є прикордоння, все, що є ближче до Росії, там є коефіцієнти. І чим більше регіон постраждав, чим більш він, на думку Міністерства освіти, є небезпечним, тим більший там коефіцієнт. Наприклад, 7% у Харкові, але вже там вдвічі менше, наприклад, в Кропивницькому та області. Цей самий коефіцієнт стосується, звісно ж, і Херсонщини, і Миколаївщини, і Запоріжжя та області, ну і, звісно, Одеси. А натомість, навіть якщо колись, не знаю, наприклад, Закарпаття було мало престижне з точки зору вступу в порівнянні з Києвом чи Львовом, то зараз на жодну область більше там заходу України ви не побачите ніяких регіональних коефіцієнтів. Все це зв'язано тепер з безпековою ситуацією. Тому це не зовсім нововведення, насправді, його тільки так подали. Воно існує вже з року в рік давним-давно. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш коментар. Як завжди, дуже достеменна інформація і вчасна. Це Олександр Кондратюк, експерт із освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат», був у нас на зв'язку. Дякую вам.